Звільнення Криму від більшовиків відзначила напередодні Україна. Рівно 100 років тому, 22 квітня, армія УНР прорвала блокаду більшовиків на Чонгарі, а вже 24 квітня війська УНР були в Сімферополі. Ненадовго, але в Криму було відновлено діяльність Меджлісу та директорії Кримської Народної Республіки. Про події сторічної давнини та як їх відзначають сьогодні – детальніше в сюжеті. Новоолексіївка – маленьке село з великою історією. Саме звідси 100 років тому армія УНР почала наступ на Крим і звільнила його від більшовиків. Тепер про ті легендарні події в Новоолексіївці нагадуватиме меморіальна дошка. Блискавична кримська операція полковника Болбочана. Так нині історики називають звільнення від більшовиків півострова у 1918 році. Наступ частин армії УНР, серед яких була кіннота чорних запорожців під проводом Петра Болбочана, почали 14 квітня. Вже того дня було звільнено Мелітополь. Далі, в ніч із 21 на 22 квітня, за декілька годин армія УНР прорвала оборону більшовиків на Севаші та захопила Перекоп. А наступного дня – Джанкой. У Криму до чорних запорожців приєдналися кримсько-татарські добровольчі формування та озброєний кримський кінний полк. 24 квітня від більшовиків звільнили Сімферополь та Бахчисарай, а 29-го Чорноморський флот було проголошено флотом УНР. До визволення Криму і включення Криму до складу України залишався лише один крок, залишався лише невизволеним Севастополь, але з політичних міркувань, з питань політичної доцільності, український уряд і не наважився суперечити німецьким зазіханням на Крим, але факт залишається фактом. Кримська група Петра Болбочана пройшла півострів, не зазнавши жодної воєнної поразки. Сьогодні історики та сучасники припускають, якби УНР наважилася на звільнення Криму на півроку раніше, подальша доля і для українського, і для кримсько-татарського народів склалася б інакше. К сожалению, это произошло немного позже, после первого Курултая крымско-татарского народа, когда в ноябре власть перешла к крымско-татарскому народу во главе с Намадом Челебиджхан. Меня обратились к Украинской Народной Республике вместе выступить против большевиков. Но, к сожалению, тогда еще слабое украинское правительство не в состоянии это было сделать. И большевики, увы, разбив крымско-татарскую конницу, крымско-татарскую армию, взяли в плен Намана Челебиджхана. Тим не менше, за короткий час у звільненому армією УНР від більшовиків Криму було відновлено діяльність директорії Кримської Народної Республіки. На думку постійного представника президента в Криму, з кримської операції УНР нині варто зробити висновки. Бо ж історія повторилася. Крим знову окупований Росією і попереду його звільнення. Історія повторюється. Все буде так, як і раніше. І така дошка буде в Сімферополі, і пам'ятник буде, і буде в Сімферополі Чонгарська дивізія ще. Все буде. Слава Україні! Тим часом в Новоолексіївку згадати славетні історичні події приїхали українці та кримські татари з окупованого півострова. Побоюючись репресій, про життя в Криму розповідають поза камерою. І переконують, більшість кримців чекають на повернення України. Реана Алієва, Заман.